На сьогодні на пільгове протезування претендують близько 5 тисяч закарпатців. Але тих громадян, які його потребують, але не мають змоги звернутися до лікаря, чи взагалі не знають про таку послугу, ще більше. Серед них і пан Василь, який сьогодні прийшов до стоматолога на огляд якраз для подальшого протезування. Треба один зуб удаляти, другий лікувати, і там далі доктор подивиться і протезувати. Тут лікар відразу пояснює пацієнту, хто має право на протезування. І, як виявляється, пан Василь, якраз ветеран праці, має змогу його отримати першочергово. Є програма на учасників АТО, є програма на інвалідів війни, а сьогодні програма на всі пільгові категорії, я так розумію. І ви, як ветеран праці, маєте можливість протезуватися. Незважаючи на це, після огляду чоловік зауважує, що йому простіше заплатити 5 тисяч гривень, аніж чекати своєї черги. Запишуть на очередь. Очі треба чекати 2-3 роки, що взагалі зуби повипадають, доки піде очередь. А от пані Марта хотіла скористатися пільговим протезуванням зубів, але не вдалося. Жінка каже, лікар її запевнив, що вона як пенсіонер не підпадає під пільгову категорію. Я пенсіонерка, але не всі пенсіонери підпадають. Ветерани праці, там чорнобильці, то я не входжу в ці категорії. Але пенсіонери таки мають на це право, і це підтверджує стоматолог Ростислав Лесів. Але різниця між пільговими категоріями все ж є. А саме, хто має право на безоплатне протезування позачергово, першочергово, а хто у загальній черзі? Інваліди, учасники війни, вони мають право на позачергове протезування. Донори, почесні донори, мають право на позачергове протезування. Учасники війни, учасники бойових дій, члени родин загиблих. Щоб скористатися послугою, потрібно прийти до ортопедичного відділення обласної стоматологічної поліклініки з документами. Далі – процедура реєстрації. Якщо це учасник АТО, це посвідчення учасника АТО. Якщо це ветеран праці, посвідчення ветерана праці. Чи є можливість, чи є ті пільги зараз його безкоштовно і позачергово протезувати, він або скеровується до спеціаліста іншого профілю, там терапевта, хірурга для підготовки до протезування. Якщо ні, його реєструють, беруть в нього всі необхідні дані. Загальна вартість пільгового протезування в середньому 2300 гривень. До цього потрібно додати терапевтичне лікування, підготовку і хірургічне втручання. Тому, окрім коштів на безпосереднє протезування, область виділить гроші на медикаменти. Журналісти промоніторили, як реалізується програма у різних районах Закарпаття. Почали зі стоматологічного відділення Мукачівської ЦРЛ. Чула. Так. Ну, скористалася програмою, поставили собі зуби безкоштовно за рік? Ні, тепер ставлю. Я користувався лише давно вже. До цього. Я сказала, скільки з мене, мені сказали, це безкоштовно. Є категорія інвалідів війни, які обслуговуються за рахунок обласних фондів. Кожен рік область виділяє приблизно в цьому, однакова сума з 90 до 1200. Так, також є фонд, є Чорнобильський фонд. Кожен рік виділяють нам суму, значить, в цьому році вони нам виділи на місто 34 тисячі, на район 25 тисяч. Згідно цих коштів ми відпротезували місто 16, а район 10 осіб. Завідувач відділення каже, коштів для всіх охочих протезувати не вистачає. Тож є черги. На сьогодні це 1741 чоловік. Практично у нас пропротезовано цьогоріч 446 осіб, всі, які майже мали право, отримали зубопротезування. Ми упорядковуємо чергу, тому що черга складалася дуже багато років, деякі треба провести корективи. І я думаю, що взагалі питання по зубопротезуванню в цьому році ми закриємо. Це не єдина проблема, з якою стикаються сьогодні стоматологи та й уся медична галузь. Мова йде про постійні реорганізації, скорочення чи закриття. Тому рік, як така поліклініка була ліквідована, значить, перевели її в стоматологічне відділення ЦРЛ, і в штат якого входить лікувальне відділення і госрозрахункове. Завідую відділенням ШАХ. Це Юрій Миколаївич. Ну, я як відділення ортопедичне, як було, так і залишилося. Як воно буде це будемо бачити. Ми підпорядковані ЦРЛ, так що
всі, які зміни будуть, значить, вони нас так, як тоді, поставлять до відома, і на тому буде все. Ну, я думаю, що вона не закриється. Тож варто сподіватися, що стоматклініка у Мукачеві функціонуватиме і надалі. З міського бюджету на цю програму, яку приймають кожні 5 років, щороку виділяють кошти. Цьогоріч, як і в минулому році, виділено 500 тисяч із міського бюджету на фінансування даної програми. Окрім того, 150 тисяч виділено із обласного бюджету для зубопротезування ветеранів війни та чорнобильців. Принцип фінансування програми безкоштовного та пільгового зубопротезування населення Іршавського району аналогічний. Частково за кошти районного, обласного бюджету та фонду Чорнобиля. У 2016 році по цій програмі з обласного бюджету нам було виділено 72 тисячі 963 гривні. Причому в 2015 році виділено було 29 тисяч 807 гривень. Тобі ж у нас почти в три рази, майже в три рази більше, ніж у 2015-му. За минулий рік безкоштовно отримали зубні протези близько 80 чоловік. Потребують зубопротезування 419 чоловік зараз у нас якби потребують зубопротезування. Ну, ми повинні зрозуміти, що це заявлені. Тож лікарі кажуть, добре було б, якби в рамках програми фінансувалося і лікування пацієнта, а зубні протези були набагато якіснішими, адже від цього залежить комфорт використання та здоров'я ротової порожнини людини. Аби з'ясувати, чи передбачена програма зубопротезування для жителів Тячівського району, знімальна група звернулася до тамтешнього управління соцзахисту. Наша знімальна група прийшла до Тячівського управління соціального захисту населення, аби отримати коментар стосовно програми зубопротезування для різних категорій населення їхнього району. Однак говорити з нами тут відмовилися. Відтак, за інформацією звернулися до керівника відділу охорони здоров'я Тячівської РДА. Інформацію з приводу програми зубопротезування у Тячівському районі ми намагалися отримати і у начальника відділу охорони здоров'я. Однак і тут нам не пощастило. Іван Фабрицій, посилаючись на те, що немає бажання з нами розмовляти, у коментарі відмовив. Працює програма і на Хущині, але люди про неї знають мало. Не чув. Не чула я про такого. Не знаю, я не чув таке. Чув їм, та й дуже знаю, я сам пільговик. Он прийшов їм за пільгами протезувати зуби, дуже не боляти. Прийшов їм, каже, треба зняти рентген. Щоб зняти рентген, у нас нема, каже, такого. Як нема? Чого? О, нема, бо десь комусь віддали. Ідіть у часну. Скільки у часну? 160 гривень. То безплатне зубопротезування передбачає лише протезування недороговартісними матеріалами. Якщо вже, кажімо, металокераміка чи навіть композитне покриття, людина основне не платить, а лише за роботу покриття. Або, якщо раніше було протезування із золота або срібнопладдя із плави, то тоді вона повинна оплачувати. Програма поліпшення стоматологічного здоров'я населення розроблена на 2013-2017 роки і передбачає надання послуг зубопротезування пільговим категоріям населення Хущини. Згідно постанови Кабінету міністрів, пільгові категорії мають право на протезування, визначається, ну, підхід йде індивідуально до кожного хворого, який має право на протез. Скеровується лікарем-стоматологом, який є на місці в селі. Якщо попадає людина до нього, там визначається, скеровується в місто, в районну поліклініку. За 2017 рік у районному бюджеті передбачили на фінансування цієї програми 170 тисяч гривень. Закупка матеріалу, закупка всіх інструментів, то вже ясно, що вартість їх вища. І тоді, скажімо, вартість тої умовної одиниці, яку ми клеймо роз, набагато вища. І тоді за ту суму коштів ми набагато менше можемо запротезувати людини. Варто сподіватися, при наявності залишків коштів чиновники спрямують їх на програму пільгового зубопротезування. Адже частка людей, які отримали ці послуги, дуже мізерна.